Я підтримую ініціативу флешмобу «Доступні міста» і приймаю естафету від Олени Олійник з міста Одеса. І сьогодні я хочу показати вам доступність нашої славнозвісної столиці України, міста Київ. Зараз я знаходжуся на вулиці Богдана Хмельницького. І ми зараз з вами перевіримо, наскільки ця вулиця є доступною та зручною для людей, які пересуваються у візках. Поїхали! Бачите, я не можу в нього потрапити, тому що тут величезні сходи, ніякого пандусу, нічого немає. Тому, на жаль, це ресторан не для людей у місках. Зараз я хочу передати естафету двом людям, які
своїх містах. Перше – це Марія Нікітіна з міста Чернівці і Микола Макар з міста Івано-Франківськ. Друзі, я впевнена, що вам є що показати, тому чекаю на ваші відповіді. До побачення!